Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні посилка з аукціону, домовився з підписчиком. Підписчиком в Фейсбуці. Він мені відправив ось цю посилку. Не люблю я, як відправляють в коробочку цигарків. Я думаю, що йому напишу. Так, видалить мої дані. Я думаю, що йому напишу, що не варто відправляти під пачок цигарків. Тобто це є для мене не куряще, це є не дуже добре. Як би не цікаво. Так, щось тут. Не зрозуміло, що це таке у нас прийшло. А, да, все те, що є. Все те, що є, все те, все те. Ось. Да, все. Ось такі у нас тут нагороди. Вигляді. Ну, я розумію, якісь бонуси. А може ні, по-моєму, здається, тут повинно бути. От. 6 штук. Зараз ми глянемо. Да, все ось така. Прикольно. Та продовжуємо наше відео. Ось якийсь прикольний. Я думаю, що це пам'ятні медалі, я ще не. Ще не вивчав. Мені запропонували, мені сподобалося. Я їх на ціні зійшлися, я їх придбав з якимось пантиком. Католицькі медалі, зображення Ісуса Христа. Потім разом, потім я їх потім я їх вивчу, зніму окремо відео, що який даний знак. Чи пам'ятна, це не, я думаю, що пам'ятні медалі. Що дана пам'ятна медаль. З собою. Для чого призначена? Я думаю, що в інтернеті не буде їх тяжко знайти. Также. Я думаю, що ми їх знайдемо на аукціоні Violet і також ж на ті медалі, пам'ятні медалі, їх так ми більш цього, що можна буде знайти ціну. Даний підпис на Фейсбуці доволі часто мені пропонує різні речі, які я купую. Зараз він мені таке запропонував, я вирішив придбати і показую вам. Такі ось, я думаю, що це пам'ятні медалі. Так. Потім знімаємо більш детальніше відео. Так, це бонус, який він мені поклав. Зараз подивіться, що ж мені тут бонус поклав. Бонус він мені поклав звичайний хрестик. Алюмінієвий.
якраз-таки дуже багато знаходяться на копі. Ось. На цьому будемо йому дякувати. А вам дякую за перегляд. Прошу підписатися. Дивіться далі відео. Подивимося, що у нас за дані пам'ятні медалі. Ось. Вам дякую за увагу і до нових зустрічей.